Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку з детальною доповіддю міністра оборони щодо наступного року забезпечення сил оборони. По кожному з напрямків та усім параметрам снаряди, зброя, техніка, амуніція. Те, що поки в дефіциті. І те, що об'єктивно треба буде збільшити, враховуючи плани наших активних дій. Мінстратегпром доповів щодо нашого власного виробництва зброї та боєприпасів. Мета на збільшення виробництва досягається. Це важливо. І я вдячний усім працівникам і працівницям нашого оборонно-промислового комплексу, усім партнерам, які допомагають. Детально обговорили реалізацію української ракетної програми, яка була розпочата ще у 2021 році, і кожен бачить, що її результати щорічно все більш далекобійні, приємні для України та саме такі неприємні для ворога, як це і потрібно. Буде ще більше результатів. До речі, активно рухаємось зі Сполученими Штатами по спільному виробництву зброї. Під час мого візиту у Вашингтон ми домовились з президентом Байденом про цілком конкретні речі, які можемо зробити разом, і це точно посилить і американців, і українців, і наших партнерів. Спільне виробництво завжди посилює. Цими днями під час перемовин за участі Андрія Єрмака та нашої урядової команди обговорили конкретику. В грудні цього року відбудеться спеціальна конференція української та американської промисловості, урядовців та інших державних діячів, усіх тих, хто організовує забезпечення нашої оборони. Доволі потужну подію готуємо. У розвиток форуму оборонних індустрій, який відбувся у вересні. Тепер форум у Вашингтоні та відповідна робота з озброєнням як в Україні, так і в Америці. Я дякую Сполученим Штатам і президенту Байдену, і його команді, Конгресу, обом партіям, які підтримують нас. А також я хочу особливо відзначити американські оборонні компанії та партнерів в Європі, усіх, хто реально наповнює змістом захист свободи. У цей час усім нам треба бути максимально результативними, щоб час життя наших дітей і онуків не був вкрадений війною. Сьогодні є й хороша новина щодо оборонних пакетів для наших воїнів. Є рішення Фінляндії про новий пакет. Дякую за це. Вже 20 пакетів підтримки ми отримали саме від Фінляндії. Усі вони посилюють не лише нас, а увесь східний фланг Європи. Бо коли Україна міцна і незалежна, вся Європа може почувати себе захищеною від російської агресії. Важливі доповіді були на ставці щодо ситуації на конкретних фронтових напрямках. Донеччина, Харківщина, південні напрямки. Доповідали головком та генерали Сирський, Тарнавський, Москальов, Содаль. Я дякую кожному нашому воїну. Дав сьогодні окреме доручення Міністерству оборони та Генеральному штабу щодо реагування на носіїв кінжалів, які зупиняють нашу країну на години через повітряну тривогу. Наш рівень ППО і загалом готовність до ракетних загроз дозволяє дещо осучаснити реагування без непотрібних зупинок країни. Це важливо для мільйонів наших людей. Я очікую відповідних пропозицій. Ще одне. Почав сьогоднішній день зі спеціальної наради з міністром фінансів та урядовцями, які відповідають за освітній напрямок. Багато чутливих питань і відповіді на них очікують мільйони українських студентів. Цей ресурс на стипендії і певні деталі новацій для вищої освіти. Ми проговорили також і все, що потрібно для зміцнення професійно-технічної освіти в Україні. Все це дуже-дуже конкретно. Саме так, як і потрібно у День студентів. Звичайно, що більшість того, про що ми говорили, правильно буде представити саме міністру освіти. Хороші речі. І стипендії гарантуємо студентам. Також шукаємо можливість, щоб їх підвищити і на відбудову університетів, які були пошкоджені або зруйновані російськими ударами. Ми ресурс знайдемо. Я сьогодні був в одному з українських університетів, Маріупольському державному. Він зараз
приміщений до Києва. І він працює. І що важливо, береже віру в Україну, в наших людей і у те, що Україна буде вільною, уся Україна. Поспілкувався зі студентами. Дякую за щирість та енергію. Бажаю усім нашим українським студентам, студенткам, щоб ви могли реалізувати себе в Україні. Заради України. Абсолютно гідно, сучасно і на користь собі та державі. Наблизити перемогу в цій війні, гарантувати безпеку, дати якнайбільше захисту нашим людям і нашій державі. Я дякую усім, хто б'ється і працює саме заради цього. Заради наших людей. Заради нашої незалежності. Слава Україні!